Рівно 100 днів минуло від 2 грудня 2020 року, коли головою Рівненської обласної ради голосами 35 депутатів, присутніх у залі, із 64 став Сергій Кондрачук. Саме через те, що у залі засідань тоді були відсутні майже половина депутатів і голосування проводилось без них, керівник обласної фракції однієї з партій подав позов до суду про скасування усіх рішень, прийнятих радою того дня. Судовий процес триває. Я взагалі не слідкую за тою судовою справою, тому що поки є 33 депутати, яких я влаштовую як голова, які готові бачити мене головою, доти жоден суд не змінить такої ситуації. Скажуть, що нелегітимне було перше засідання, зберемо завтра сесію, оберемо знову мене головою. Або не оберемо. Що ж до зробленого за цей період, то під час брифінгу для журналістів Сергій Кондрачук зазначив, прийняли та затвердили програми, виділили кошти на різні галузі, провели 3 сесії, призначили нових керівників комунальних закладів, створили 10 постійних комісій. Але чи можна назвати це чимось знаковим для області, вирішувати кожному? Адже подібні рішення приймали і попередні керівники та депутати обласної ради різних скликань. Інвентаризація, нехай буде таке слово, наших обласних програм, яких понад 7 десятків. Як ви розумієте, зараз фінансування багатьох напрямків потреб жителів Рівненщини відбувається програмно-цільовим методом. І нам було дуже цікаво зрозуміти, які програми прийняті, які з них фінансуються, в яких обсягах. Можливо, була логіка десь профінансувати раніше непрофінансовану програму. На запитання від журналістів, чому у керівників обласної ради заробітна плата від 50 до 70 тисяч гривень, голова спершу відповів, що таку встановили депутати, а потім, що навіть 50 тисяч ні він, ні його заступники не отримують. Таку зарплату встановили керівництву депутати обласної ради. Більше того, я вважаю, колеги, ніхто ж не заважає там сідати в моє крісло, в крісло заступників і призначати меншу зарплату, більшу зарплату. Єдине, що можу сказати, що повірте, в голови і в заступників так само видатків, напевно, більше, ніж в старшого свата на весіллі. А ось щодо робочої співпраці обласної ради в особі голови із народними депутатами, як представниками Рівненщини у Верховній Раді, то спілкуються тільки із двома. Прекрасні стосунки з нашим народним депутатом Яною Зінкевич. Спілкуємось постійно на зв'язку з Соломією Бобровською, це народний депутат від «Голосу». Скажу відверто, особливих зустрічей конструктивних із депутатами, які входять до фракції «Слуга народу», в мене особисто немає. Також Сергій Кондрачук зазначив, що вчорашнє виділення коштів на об'єкти, які ініціювала кожна фракція, цитую, «не була якоюсь покупкою». Щоб не думали десь там, що от Січі там умовно дали 3 мільйони, і от вони когось підтримують. Ні. Також закликав керівників комунальних ЗМІ не публікувати проплачені матеріали Джинсу. Але на зустрічне питання, чи сайт обласної ради не є Джинсою, відповів, що там публікують інформацію про діяльність депутатів та офіційні документи. А ось чим пишається голова облради, то це створенням координаційно-консультативної ради з питань місцевого самоврядування.